Пільга зі сплати податку на нерухомість для учасників бойових дій, сімей загиблих, а також для осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни. Її встановлюють органи місцевого самоврядування, а отримати можна тільки на один об'єкт нерухомості та на одну особу і лише після подання звернення і підтвердження відповідного статусу посвідчення. Заяву до територіальних органів за місцем реєстрації або до податкових служб потрібно писати щороку. Для отримання пільги зі сплати податку на нерухомість потрібно подати до податкової інспекції наступні документи. Заяву до вільної форми про надання пільги. Копію посвідчення, яке надане особам, зазначеним в статтях 6, 7, 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. До прикладу, це посвідчення учасника бойових дій. Це посвідчення члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України. Це посвідчення особи, яка належить до осіб з інвалідністю внаслідок війни. Копію паспорта власника нерухомості.